Вечір, співрозмовники. Вирішив я тут якось переглянути своє відео. Голос лайно. На картинці я лайно. Та й характер не дуже. Чому, коли ми співаємо в душі, виходить Сінатра? Але на записі ми звучимо як... А якщо хтось зняв нас на відео, так це взагалі. Трошки розібрався в питанні, і зараз я вам про це розповім. Голос. Ви не чуєте ваш справжній голос. Це, звичайно, не значить, що у вас в голові сидить якийсь прибулець, котрий жме на педалі і віщає в мікрофон. Тоді виникає питання, де наш справжній голос? В мене погані новини. Саме той голос, запис якого вам не подобається, і є вашим справжнім голосом. А те, що чуєте ви при розмові, це голос від голосових зв'язок, котрий спочатку відбивається в черепі, кістках, хрящах, трошки спотворюється в рідинах. У вас же є мозок, і в мозку є сіра рідина, якщо ви не росіянин. Від голосових зв'язок всередині нас голос проходить через всі природні резонатори, котрі зустрічаються на його шляху. І тільки після цього ці всі вібрації вкупі з частиною голоса, що менш за все вібрувала, почерп, досягають вашого вуха. Спробуйте затикнути вуха і побалакати. Ось це саме та внутрішня частина голосу. Хоча навіть вона не є чисто внутрішньою, це так, щоб ви розуміли, про що справа. Схоже на те, що ми чуємо свій голос з природною примочкою, накладеною на нього, котра робить його трохи нижчим, привабливішим. Ну ви зрозуміли, про що я. Хоча, мабуть, мій голос це не голос альфа-самця. Чоловік в своїй голові чує звабливий, низький голос. Такий лісоруба бородатого. На записі без внутрішніх вібрацій його голос звучить як маленька дівчинка. Набагато вище. Поруч з цим жінки на записі для себе звучать ще вище з додаванням середніх частот. Саме тому інколи жінки скаржаться, що їх голос скрипить. Насправді там нічого не скрипить. Саме тому при записі пісень в студії використовують звукоізоляцію. Для того, щоб почути максимально точні звукові коливання, котрі ми з вами створюємо, перешльопуючись шматками м'яса, котрі називаються язик та губи. Ні, ну може хтось іншим чимось перешльопується, це вже залежить виключно від фантазії. Oh my! А що з моєю мордою не так, коли я на неї дивлюся на Ютубі? Голос – це лише частина загального образу. Буває таке в житті, півдня проводиш перед дзеркалом. Якщо ти мій глядач, дівчина, то ще й декілька годин робиш ідеальний макіяж. Вибігаєш з дому на якусь важливу зустріч, де буде багато людей з фотоапаратами. Все проходить просто ідеально. Ти ідеальна. Обстановка ідеальна. Вечір ідеальний. На ранок тобі скидують фото, а там... Хто це? Що це за урод? Це не я. Непропорційна, бліда, великий ніс, великі очі. Взагалі, перше. Система пам'яті. Протягом всього життя ми пам'ятаємо себе 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 років. Ми пам'ятаємо лише наш загальний образ, але він кожну хвилину може змінюватися. Більше того, як пишуть в мережі, ми ще й запам'ятовуємо виключно гарну версію нас з вами. Співрозмовник, ти ж не запам'ятовуєш, коли ти був в гівно під забором тієї п'ятниці? Коли святкував Чорнобаївку 27. Поруч з цим ваша пам'ять фіксує вас ідеального, але на 99% віддзеркаленого в дзеркалі. Тому що це саме розповсюджений пристрій для споглядання на себе збоку. Зображення в дзеркалі віддзеркалене. А на фото з вечірки ви себе бачите не віддзеркаленим. Тому це вже не відповідає тому, що ваш мозок ідентифікує як норма. До речі, цікавий факт. Нарцистичних селфачів в дзеркало дуже багато. Фронталок менше.
бо фронтальна камера віддзеркалює фото в момент фотографування. І тому на фронтальних фото текст та й ви самі виглядаєте невіддзеркаленим. Друга система, котра псує ваші фотографії – це камера, на яку вас знімали. Оці всі об'єктиви, освітлення мають свої нюанси, котрі додають картинці відповідний вигляд. Якщо обладнання, пропускаючи інформацію з навколишнього середовища про вас, додає до нього якісь нюанси, котрі ваш мозок не сприймає як нормальне, то фото буде ненормальне. Капітан очевидність. Третя система – наш зоровий апарат. Фактично ми пропускаємо крізь око світло, котре наш мозок інтерпретує в картинку. Не виспався, понизився тиск, не доїв шоколаду, пали гормони. Вже ваша особиста зорова система починає працювати з нюансами. Ви вже починаєте сприймати інформацію через похмурий або дуже радісний фільтр. Скомпонувавши ці всі три системи, ви розумієте, чому на фото ви виглядаєте як я. Додайте ще до цього ефект сталого обличчя. Зазвичай на невдалих фото ви щось кажете, щось жуєте або емоційно реагуєте на якусь подію. Коли ваша міміка обличчя рухається. Але ж себе ви пам'ятаєте не таким в ідеалі. Якщо з вами спілкуються, а ваші друзі кажуть, що ви на фото вийшли гарно, не варто в цьому сумніватися. Ви гарні. Окрім мене. Не забувайте не підписуватись на цей канал до того моменту, як ви переглянете інші відео. Краще поставте лайк, напишіть будь-який коментар та розішліть це відео друзям. Ти гарний.